А тепер розкажемо про те, як правильно саджати лілії для того, щоб вони були саме ось таких бажаних для нас великих розмірів. А по-перше, варто пам'ятати, що це рослини великі. Тобто це буде рослина, яка розростається досить широко. І оскільки в неї великі корені, повторюся, це ми тільки якби відірвали корені, вони в неї бувають ось такого розміру, набагато більшого за діаметр цибулини. Для ОТ-гібридів це будуть розміри десь 25 см між рослинами. Ось уже тут можна саджати. Лілії – це рослини, які мають велику кореневу систему, яка може заглиблюватися вниз. Тому копати ямку для них доводиться теж не дуже мілкою. При викопуванні ямки вибираємо звідти всі будь-які тварини, які там можуть нам трапитися. Це личинки різноманітних комах. І вибираємо корені всіх багаторічних бур'янів. Тепер подивимося про глибину посадки. Вона напряму залежатиме від декількох компонентів. По-перше, від того, який розмір нашої цибулини. Будь-які цибулинні рослини традиційно висаджуються на три висоти. Тобто ось у нас одна цибулина, над нею начебто уявляємо, що буде іще одна, іще одна. Дивимося, наша тут висота буде 5 см. Отже, глибина посадки мусить бути в три рази більше, 15 см. І дивимося, чи буде 15 см глибина нашої ямки. Буде. Є ще один нюанс, який важливий при вирощуванні лілій, та й інших цибулинних рослин також. Це характер ґрунту. А те, що ми маємо тут, це типові суглинки, які характерні для більшості територій України. Тут ми бачимо ось глини, шматочки, ми бачимо, що земля досить тверда, коли ми її копаємо, зараз давно не було дощів, і вона до сих пір продовжує тримати вологу. Тому особливо заглиблювати додатково потреби немає. Якщо ж у вас земля буде торфова, яка погано тримає воду, або земля буде піщана, яка теж погано тримає воду, і вам немає можливості регулярно поливати її, краще посадити трошки глибше. Для того, щоб рослина виросла великою, вона повинна щороку отримувати велику кількість поживних речовин. Для цього треба буде, щоб ви перед самою посадкою за місяць, за два тижні внесли в той ґрунт, в якому будете саджати лілії, якісні органічні добрива. Це можуть бути добрива, наприклад, якщо ми говоримо про більш-менш свіжі, це можуть бути із типодрому, ті, які залишилися після коней. Вони якраз найкраще підходять для будь-яких цибулинних. Вони, цибулини з ними не горять, коли вони свіжі. А коли це будуть інші тварини, там будь-яких інших тварин, треба, щоб цим органічним добривам було вже років 2-3, тобто, щоб вони були вже завітрені досить сильно і були схожі більше на чорну землю. Ви закопуєте ці добрива просто в ґрунт, і потім на протязі кількох років всього періоду, що у вас буде рости в цьому місці лілія, вона буде отримувати необхідну дозу поживних речовин. Звичайно, мінералкою треба буде теж потім додати. Зверніть увагу, що якщо у вас, знову ж таки, суглинки, то додатково поливати потреби немає. Зараз осінь, рослина не дуже активна. А якщо у вас піски або торф, то тоді бажано полити, тому що земля, на жаль, буде мати маловато вологи. На дно поміщаємо пісок. Він потрібен для того, щоб денце цибулини не торкалося до землі безпосередньо, тому що можуть початися процеси гниття. Пісок бажано брати крупнозернистий. Коли ви купуєте у фірмі, цибулини мають такий неприємний хімічний запах. Це означає, що їх уже на фірмі обробляли. Але все рівно бажано перед посадкою будь-які, навіть такі оброблені, ще додатково обробити. В принципі, буває достатньо і цієї хімічної обробки рослин, що ви купили. Але щоб перестрахуватися і, напевне, щоб було краще, потім обробити хімікатами. Це може бути щось типу матадори, яким обробляють картоплю, наприклад, перед посадкою. Просто ви замочуєте тут іде цибулину ненадовго, виймаєте, і вона в цих рожевих розводах, ви таку її садите. І це тоді буде додатковий захист рослини. Бо в чому така є теж особливість лілії? В тому, що вони, на жаль, не мають ніяких отруйних речовин, і тому їх люблять їсти всякі шкідники. Лілії дуже люблять, коли їх удобрюють і при посадці, і потім при вирощуванні, використовуючи попіл. Цей попіл ми посипаємо на дно лунки. Він буде і додаткове мінеральне живлення давати, ось навіть так на стінки, і буде давати додатковий захист від грибків, тому що лілії, в принципі, можуть потерпати ще й від них. При посадці корені
навіть якщо вони у вас були довші, вони не обламуються. Якщо, дивіться, ось оце в нас свіжі корені, вони такі соковиті, по них це видно. Навіть якщо ми попробуємо поламати, вони нехотя ламаються. Такі корені варто залишити, тому що на них потім отут по краях будуть відростати молоденькі корінці, і вони даватимуть живлення рослині на наступний рік. А якщо ж таких коренів немає, це часто буває, коли купують фірмові, або вони всі сухенькі такі, то їх варто видалити, вони не потрібні. Повірте, що тут на денці всередині знаходяться уже малесенькі зачаточки коренів. Ми їх зараз не бачимо, але коли розібрати цибулину і подивитися під бінокуляр, така спеціальний пристрій, яким користуються науковці, щоб вивчати розвиток цибулини, ми побачимо ці маленькі корені. Кладемо цибулину на денце. І розподіляємо корені по нашій ямці, ось так, щоб вони знаходилися отак якомога ширше. І трошки вдавити в глибину, тому що можуть, якщо ми посадимо під нахилом, так само під нахилом рослинка виросте. Оцей отвір, це тут був пагін, а ось в цьому місці поруч із ним буде пагін наступного року. Якщо ми посадимо вертикально, він виросте вертикально. Посадимо трошки під нахилом, він отак трошки під нахилом буде виростати із землі. Додамо зверху ще попелу. І можна закопувати нашу рослину. Бачите, земля з ознаками вологи, це попри те, що 2 місяці тут фактично не було нормальних дощів. Тому що це хороший суглинок, і він добре тримає вологу. Так, помістили, притоптали, можна навіть ногою. Це не страшно, цибулина велика, вона нормально на це зреагує. Землю треба утрамбовувати, тому що вона потім з часом просяде, і у вас тут буде ямка. Ці ямки буде затримуватися вода, це для лілії зовсім не потрібно. І зверху ось так зарихлили. Для того, щоб зберегти вологу. І тепер будемо чекати наступного року, коли в нас на поверхні з'явиться наша рослинка.